Привіт, народ! І сьогодні ми з вами продовжимо розмову про царя Давида. І щоб ви зрозуміли, наскільки важливий цар Давид, ми можемо для початку поговорити про зірку Давида. Ви не повірите, але зірка – це релігійний символ. І цей релігійний символ, певна річ, існував задовго до виникнення повноцінного іудаїзму. Але однозначно зірка Давида використовувалася при храмових всіх церемоніях. Вона використовувалася насправді і іудеями, і насправді не лише іудеями. Це так. Чим вона відома? Вона відома перш за все тим, що вона стала національним символом іудаїзму. І хоч насправді ви не знайдете визначної етимологічної прив'язки царя Давида до зірки Давида, тим не менше вона є. І ця прив'язка, вона ґрунтується на тому, що саме цар Давид, він перший збагнув важливість релігії. За часів правління царя Давида у нас релігія починає цвісти і пахнути новими барвами і новими запахами. Зокрема, ладаном. Тобто це все у нас починає структуровуватись. І наша розмова зараз піде саме про те, а як царю Давиду вдалося об'єднати всіх іудеїв, як йому вдалося, воюючи з філістимлянами, побудувати свою країну. Це я говорю на той випадок, що війна і не на часі. Знаєте, 1000 років було на часі, а щось і стало зовсім незрозуміло, тим не менше. Важливість постаті Давида визначається ще тим, що він у нас майже канонізований правитель. Чому майже? Тому що завдяки тому, що інформацію було важко приховати, як ми пам'ятаємо, іудеї любили записувати багато всякого різного, то назвати його святішим за папу римського буде важко. Але тим не менше, я про все це зараз вам розповім. Починається правління Давида з того, що він у нас править у Хевроні. Власне, з Хеврона у нас починається ця вся історія. Справа в тому, що Давид перший розуміє, що Хеврон – це таке. Куди ви оцей Хеврон мені хочете засунути? Он там Єрусалим. Кажуть, бомбезне місце. Тільки шкода, воно не наше. І він починає війну з евусеями, з місцевим народом. Він отримує перемогу, захоплює місто. І доволі таки швидко він потоваришував з царем Кіра. І цар Кіра, Хірофан, він загалом-то сприяє тому, щоб Давид відновив Єрусалим. Але знову ж таки, це не потрібно царю Кіра, тому що Кір у нас припортове місто, точніше це місто-порт таке знамените на весь світ. Царю Кіра, якщо чесно, цар Давид з його Єрусалимом не сильно треба. Але це говорить нам про те, що цар Давид вміг налагоджувати контакти, як не дивно. І щось його навчила історія з філістимлянським царем Ахішею, знаєте. Наступним кроком Давида було те, що він просто увійшов, так би мовити, в гру. Він запалився, він грає, він однозначно грає. І він починає грати завойовника. Що характерно, що в часи його правління практично не було зіткнення з філістимлянами. Хоча загроза філістимлянської навали була там однозначно, кожен раз вона проговорювалася, але тим не менше зіткнень з філістимлянами чомусь в період правління Давида ми не спостерігаємо. Хоча
уже в часи Соломона філістимляни про себе нагадають. А тут щось взагалі нічого, все нормально. Паритет встановився поміж ізраїльтянами та філістимлянами. І це ще не все. Цар Давид будує державу. От перш ніж йому піти завойовницькими походами кудись, він вибудовує таку систему важелів та противаг, що важливо, коли ви хочете побудувати державу, все ж таки коли-небудь, яка йому дозволить обирати кращих. Це важливо, тому що він зібрався в похід. А трупи йому в армії не потрібні, грубо кажучи. Тобто йому не потрібні непідготовлені солдати. І що він робить? Перше, що він плює з глибокої дзвіниці на те, хто якого роду, що характерно. В його армії служили і хети. Це те, що ми знаємо. В його армії служили філістимляни. До речі, один філістимлянин став прямо керуючим армії, принаймні однієї з частин армії. Там серйозну кар'єру зробила людина, між іншим. Що це давало Давиду і як він справлявся з тим, що от в його країні, яка між іншим, як ви пам'ятаєте, ґрунтується на релігії. А релігія у нас іудаїзм. І певна річ, іудеї якось не сильно то сприймали, що тут у нас ходять, бродять якісь оце люди. Це майже 1000 років до нашої ери, народ. І за таке могли дати тринюлей ще таких. Серйозно. Але цар Давид робить дві важливі речі насправді. Перша річ – це та, що він всіляко підтримує храм. От якщо ми подивимося на його біографію, він прям сильний поборник храму, він сильний поборник релігії, він прям страж релігії. Він прямо своїм царським перстом всіляко сприяє розвитку релігії. І він всіляко там слухає пророків всіляких різних, це досить таки сильно любить цар Давид. Він слухає кожного релігійника, всіляко сприяє розвитку релігії. Він хоче побудувати храм в Єрусалимі на хвилиночку. І він хоче принести туди ковчег заповіту. На хвилинку. І разом з цим в армії іудейській воюють практично всі, кому не ліньки. Як одне з іншим корелюється, ви мені скажіть. Насправді все дуже просто. Перше правило, ви ніде не знайдете, що от іудаїзм наше все. От наше все іудаїзм. Оцього немає. Це при тому, що іудаїзм взагалі-то наше все. Але про це ми не говоримо. Цар Давид чудово розуміє, що люди, які приходять в його царство, останнє, що вони хочуть чути, іудаїзм, іудаїзм, іудаїзм. Ні. Все дуже просто. Ви просто берете і служите в армії Ізраїля. Певна річ, ви підкоряєтеся законам і правилам армії Ізраїля. Це зрозуміло. І вже так поступово, нікуди не кваплячись насправді, люди якось самі приймають рішення, а чи не прийняти мені іудаїзм, ви мені скажіть? Отак от випадково. Тобто люди самі до цього приходять. І деякі з людей приходять до цього прямо серйозно. Я про таку людину вам ще розповім. Тобто там державотворча ідея якраз заключається в тому, що ви нікого не силуєте для початку.
Хочете чогось добитися? Не кажіть, чого ви хочете добитися. Перше правило. І створюйте всі умови для того, щоб дістатися своєї цілі. Я не кажу про те, що не треба діставатися своєї цілі, не треба мати амбіції. Я якраз людина, яка спокійно сприймає і цілі, і амбіції, в кожного з нас свої амбіції, в кожного з нас свої цілі. Це добре. Але бувають факапи з методиками досягнення цілей. Але цар Давид, тим не менше, нормально організував державу. І зараз ми з вами перейдемо до більш такого практичного результату. Тому що цією своєю гібридною армією цар Давид прорубує собі вікно в Сірію. Він доходить буквально до Тигра і Єфрата. Сірійський цар, напевно, був в шоці. От такого він від Давида не очікував. І тільки після того, як Давид відтяпав шматок Сірії, тільки після цього у бідних ізраїльтян з'явилася можливість виробляти повноцінну мідь. І це важливо. Це означає, що армія Ізраїля іще стає міцнішою на порядок. Значить, армія Ізраїля може продовжувати завоювання. І можете подивитися на карту, з завоюваннями в Давида все було нормально. Він підкорив всі народи, принаймні всі малі народи, які пізніше стануть повноцінними іудеями, яких ми зараз розуміємо як іудейські групи. Хоча вони насправді, коли їх завойовував цар Давид, вони були не сильно в курсі, що вони іудеї. Вони відносилися там до певних своїх груп, але їм і так було добре, вони були язичниками перш за все. А тут прийшов цар Давид зі своєю релігією і став оце їм робити настанови. Але цар Давид як настановник був не дуже. Перше, що хочу сказати, що в цього настановника, майже святого правителя, було 9 жінок. Офіційно. Нормальний такий настановник. І на час нашої історії їх поки що 7. В нього 7 жінок, 6 синів. Молодець, словом. Красавчик. Тим не менш, він уже починає дещо старіти. Він великий воїн, він говорить досі про те, що добре, я не можу вас вести, хоча він намагається, він час від часу поривається насправді в бій, тим не менше він розуміє, що він не може їх вести, але ж він цар. І він займає, так би мовити, нову нішу, а давайте я буду вашим талісманчиком. Такий талісман Давид. Чим це добре? Тим, що армія завжди знає, що цар їх прикриє. От цар завжди в тилу, але він завжди за армією. Це характерно і це важливо. Але сталася така собі цікава історія. Ця цікава історія сталася з Ветсавією. Ветсавія була жінкою Урії. Урія у нас хет за походженням. Він служить в армії Давида. Служить непогано. Якщо буде служити далі, він стане генералом. Він прямо такий серйозний воїн, який зробив уже частину кар'єри. Тобто перспективна людина. І загалом то зрозуміло, чому Ветсавію видали за Урію. Тому що, я ж кажу, кар'єра, перспективи. Нічого, що хет. Нічого. Іудеям те нормально. Значить, буде іудеєм. І Урія явно цим переймається. Тобто він уже хоче бути іудеєм, він такий хетикий, майже іудей. Але справа в тому, що якось
цар Давид, коли вийшов на дах свого палацу, який був дерев'яний, він побачив Вецавію. І тут у нас думки розходяться. Дехто вирішив, що цар Давид побачив Вецавію, яка була на даху свого будинку. Знаєте, що в цій теорії не так? Ви бачили іудейський будинок? Якось воно не клеїться, якщо чесно. Є куди більш цікавіша теорія. В царя Давида все ж таки був палац. А в палаці прийнято розводити дерева, ставити собі водні оці всі басейни, всілякі різні. І є теорія, що Вецавія все ж таки купалася в царському басейні. Можливо, вона не хотіла нікого зваблювати. Я більше прихильниця цієї теорії. Хоча це ви Біблію ще не читали. Зараз скажу свою теорію. Вецавія купалася вночі. А рахуючи те, що це майже 1000 років до нашої ери, з освітленням було поганенько насправді. І коли ви купаєтеся вночі, то останнє, що ви хочете, щоб вас побачили насправді. Тому закидати Вецавії те, що вона прям хотіла, щоб її побачив цар Давид, якби вона хотіла, щоб її побачив цар Давид, вона хитра, прийшла б вдень, коли її видно, а не ходила б вночі. Тим не менш, навіть вночі таку красу цар Давид побачив. І він її побачив, і тут же дав розпорядження, щоб її привели до нього. Далі в Біблії красномовно описується, що взагалі-то у Вецавії було місячне, і я її розумію. Там навіть якщо місячного не було, його потрібно було вигадати. Це якраз до розмови про те, що вона його зваблювала. Насправді зовсім не схоже. Вона спирається на місячне. І цар Давид змушений був перечекати, поки мине її місячне. З одного боку, Біблія спирається на те, щоб вона очистилась. Але з іншого боку, у Вецавії був ще час на подумати. Подумати, як звідси вибиратися, тому що вона заміжня жінка. Її заб'ють камінням, насправді, за зраду чоловіку. Неважливо, любить вона його, не любить, це взагалі історія не про те. Головне те, що у неї з'явилася проблема. Цар Давид і його бажання. Вона не може йому в лоба сказати «ні». Вона вимушена спиратися на місячне, і тим не менше ця історія принаймні пройшла. Так, вона навіть записана в Біблії, тому що відчасти у нас зберігаються дещо такі гаремні історії, які ще не повноцінні гаремні історії. До повноцінного гарему нам ще петлять і петлять, тим не менше оці всі гаремні традиції, вони якраз в цей період і зароджуються. І тому оці всі літописці придворні, вони ж мають оце все занотувати, що така-то дівиця заходила до царя. І що, і вийшла? Так швидко? А де концертна програма? І оце ж треба було оце все записати, і настільки ж воно було все цікаво записано, що навіть відобразилося у Біблії. Для того, щоб воно відобразилося у Біблії, воно мало бути повторене і переписане декілька сот разів. Тому що там матеріалів було багато, з яких клепалася Біблія. Але то таке. Справа в тому, що Вецавії не вдається пропетлять. І вона змушена погодитись на те, щоб належати Давиду. В Давида на той час є взагалі-то дорослі сини.
Але Давида це не зупиняє. Бецавія вагітніє, її чоловік за цей період досі в армії. Цар Давид викликає Урію в Єрусалим, і там уже біблейські тексти у нас різняться, тому що за одним біблейським текстом він, так би мовити, натякає: чи не хочеш ти, любка моя, зайти до своєї жінки, просто так посидіть, а потім що ж ви будете вдвох сидіти? Треба ж полежати. А в деяких версіях він прямо говорить Урії, що ти піди тепер додому і ляж зі своєю жінкою. Але там науці невідомо, насправді, які мотиви були в Урії. Тому що Урія у нас різко стає релігійним. Він за походженням хет починає навалювати Давиду по повній іудейській програмі. Він каже: царю мій, я певна річ, такий щасливий, що ти мене викликав. От прямо радується моє серце. Тільки там є одна дрібнюсінька проблемка. Є такий закон в Іудеї, раптом ти не знав, що коли військо в поході, то не можна чоловікам спати з жінками. Такий серйозний закон. На час війни всі чоловіки приймають целібат тимчасовий. Уявили цей закон у наших реаліях, мені було б цікаво подивитися. І, звісно, цього закону, каже йому Урія, що я не можу лягти зі своєю жінкою, бо мене там пацани на фронті не зрозуміють. Як це так? Я порушую закон Божий. Тим не менше, Давид наполягає: йди до своєї жінки. Ну, він і пішов, тільки ж не до жінки. Він побув в казармі зі своїми солдатами. Він не збирається порушувати закон. Знову ж таки, могла бути і звичайна людська хитрість, якщо чесно. Ну, тобто він також не міг сказати царю, що ти так розважаєшся з моєю жінкою, що аж мені там на фронт вісточка прийшла. Він не міг це сказати. Він культурно йде різними шляхами і каже, що ні, є закон іудейський, царю мій, так не можна. І потім, що робить Давид? Він ж також не буде дивитись на ці причитання. Він приймає рішення, що Урію треба вбити, якщо чесно. Але згідно з Біблією, то, певна річ, Урія його попросив: а поставте мене, царю, на саму передню передову. Постав мене в таку складну ситуацію в бою, щоб я ж не вижив. Ну і яка людина це таке скаже? Особливо, коли в нього є жінка, молода жінка, гарна жінка. І така шикарна жінка, що сподобалася навіть царю. Хто оце от таке при тямі скаже? Тому я не виключаю такої історії, що безпосередньо цар Давид у всьому винен. Тим більше, що Давид пізніше напише цілий псалом, як я нечаянно хотів вбити Урію так, щоб ніхто не помітив. Відомий псалом насправді. Тим не менш, після того, як Урія помирає на полі бою, Віставія у нас стає офіційно вдовою, і тільки після цього Давид вирішує, що так, треба одружитися. Досить таки треба мені 8-ма жінка, щоб ви розуміли. Віцавія, треба сказати, вона молодець по-своєму. Вона така жінка, яка брала чоловіка ласкою. І загалом то її шлюб з Давидом один із найуспішніших шлюбів серед його 9 шлюбів, щоб ви розуміли.
Тому що вона завжди трималася скромно, в тіні мужа, але все ж таки час від часу, зрідка, якщо мій великий чоловік дозволить, то я, звісно, дам йому парочку порад, від яких в чоловіка щелепа відвисне. Але я так мовчу. Словом, вона молодець. Тим більше, що саме вона є матір'ю Соломона. А далі Давид вирішує у нас перенести ковчег заповіту в Єрусалим. Він згадує, що він набожний, що він взагалі-то досить релігійна людина, він поборник іудейської віри, він такий молодець, він хоче зробити велику справу. Він каже, що взагалі-то мені набридло те, що цей ковчег заповіту їздить всюди по Іудеї, це ж небезпечно банально. По факту я такий гарний, веду війну по всім фронтам. Як правило, я веду війну в північному напрямку. От той напрямок мені чогось більше всього подобається, але тим не менше. Я там і з сирійцями маю справу, і з Тіром маю справу, словом. Я нормальна людина, я хочу зробити ще одну велику справу, дати дім ковчегу заповіту. Але щось пішло не так. Хоча цар Давид все робив по Біблії. Там і цей ковчег несли потомки Арама. Несли на плечах через пустелю. Словом, зате самі чесні й благородні, все як написано в давніх текстах, там все серйозно було. Тим не менше, приволочили вони його до Єрусалима, і там щось і сталося. Взагалі, з ковчегом заповіта є чимало всіляких легенд. Я, наприклад, не схильна вважати, що там все брехня. Просто пам'ятайте про те, що це релігія. І люди в релігійному цьому трансі, вони взагалі-то здатні на багато. І вони справді здатні, наприклад, померти від того, що торкнувся ковчега заповіта. Ти просто банально так себе накрутив і так перехвилювався, що просто серце не витримало цієї всієї історії. Тому що ковчег заповіта – це немало не багато заповіді Божі, які розказані Моїсею на горі Сінай. Ви що, люди? Там все було серйозно, особливо якщо ви людина, яка жила 3000 років тому, ви не знаєте, ні математики ви не знаєте, і ще багато чого ви не знаєте. Ви не в курсі ще ні астрономії, ні філософії, взагалі ви не знаєте наук. І все, що ви знаєте, це те, що от є ковчег, в якому заповіді страшно сказати Божі. І тут раптом вам вдалося побачити цей ковчег. Вам вже ж знесе відразу. Тому я відчасти вірю в ці всі історії, те, що там, наприклад, ковчег міг принести мор. Насправді, болячки і так ходили, якщо чесно. Але тим не менше, головне ж вірити. Але щось сталося не так. Зупинився ковчег перед входом в Єрусалим. І люди відразу сказали, все, знак Божий. Все, знак Божий, все, ковчег стоїть, нікуди не рухається. Що робить Давид? Давид приносить йому в жертву і корів, і овець йому приносить в жертву. Нічого, що це трішки так не по-релігійному, нормально. Царю Давиду можна. Тим більше, що релігія в його часи тільки-тільки формується. Повноцінний іудаїзм зі всіма його канонами, це якраз заслуга Давида. Так що йому трішки язичництва не забракне. Тим не менше, не рухається ковчег заповіту.
Приходять до нього пророки і кажуть, що ні, Давид, знаєш, не хоче рухатися ковчег заповіта в твій Єрусалим. Давид вирішує, ага, я зрозумів. Треба ж, напевно, підсилити релігію. А як я підсилю релігію, якщо я от такий недостатньо релігійний? Значить, що я зроблю? Я для початку вдягну священницьку рясу. Нормальний хід. Взагалі він там, як це сказати, не видає себе зовсім. Тому що, як на мене, це вже цікавий факт. От не дивлячись на те, що в текстах воно було сказано побіжно, насправді цікаво, тому що він правитель. І по-хорошому правитель не може приміряти на себе священницьку рясу. От правитель не може, а Давиду трішки можна. І він, навіть знаходячись в рясі перед ковчегом заповіта, він робить те, що насправді може краще за все. Він починає згадувати всю свою творчу діяльність, як ви пам'ятаєте з мого попереднього ролика про Давида. Він танцює перед ним в священицькій рясі. Ну от ні дня ні разу не святотатство. Знаєте, я хоч людина не релігійна, але навіть я то розумію, що згідно релігійними канонами там трішки нестиковка вийшла. І чого б то ковчегу заповіта це не сподобалося. Певна річ, прийшли пророки, пояснили царю Давиду, цар ти наш Давид великий всемогутній, знаєш, що припини заради Бога. І тому вирішується, що все ж таки ковчег заповіта не хоче за царювання Давида прийти в Єрусалим. Значить, нам потрібен інший, добрий, благочестивий цар, який, певна річ, заведе ковчег в стіни Єрусалима, і там, ну це ж він його поставить там, де він мусить бути. Я вам розкажу в кінці ролика про цього доброго, благочестивого царя. Далі у нас ситуація ще більше загострюється. Тому що в домі Давида у нас стається трагедія. Старший син Давида Амнон пригледів собі Тамар. І його зовсім не хвилювало, що Тамар йому сестра. Ну, правда, по батькові. Ну, кого це хвилює? Ну, гарна Тамар. Ну, треба ж якось її покласти в ліжко. А вона ж кластися в ліжко не хоче, бо вона для початку твоя сестра, це по-перше, а по-друге, вона менша за тебе, це по-друге. Я вже мовчу про саму ситуацію. Ну, словом, там по-любому не хоче Тамар. А Амнону ж чухається досить таки сильно. І він вирішує прикинутися хворим. І Тамар прийшла до нього, там принесла всілякі інші ліки, а він її зґвалтував, що характерно. І ця ситуація у нас зависає в повітрі в домі Давида. Це була така серйозна ситуація, тому що наступний за старшинством син Авесалом, йому це не подобається. Він каже, що так не можна, що вона наша сестра, і що по батькові, ну батько наш шляйка відверта. Не можна так робити, не можна оце отак кидатись на жінок, як робить наш батько. Не можна, тим більше на сестру. Все, я цього не приймаю зовсім. Потрібно ж було статися, щоб було якесь застілля. Напевно, Амнон і Авесалом напилися, і вже в п'яній бійці Авесалом вбиває Амнона. Нічого, що на очах у батька, все нормально. Ну як, не все нормально, а Авесалом, він хоч був справедливо обурений, але батька він боявся. І тому він від гріха подалі втік. Втік і на 3 роки, поки батько все ж таки подумав, вирішив, добре, знаєш, сину ти мій любий, я тебе пробачаю.
І Авесолом повертається в Єрусалим. Тільки там є одна біда, Авесолом сильно подорослішав. Він так сильно подорослішав, що він став прямо в усьому наслідувати батька. Він прям став хорошим воїном, хорошим воєначальником, і озброєні люди за ним ідуть. І вони так довго за ним йшли, аж поки Авесолом не вирішив, що він загалом то хороший правитель. Ну і нічого, що він без корони. Ну, не страшно. В нього є батько, він цар. От цар посунеться. А в Давида це вже був 40-й рік правління. Йому, дай Боже, щоб було 60 років. А син у нього молодий. Молодий, серйозний такий. Він зчиняє бунт проти батька, і вже Давид тікає, куди очі дивляться. Але справа в тому, що хороший воїн і хороший полководець ще не значить, що він хороший цар. Насправді, Авесолом розуміє, що правління і командування військом – це трішки дві різні речі, насправді. Дві різні функції, і Авесолому бракує компетентності. І якщо царя Давида все ж таки народ любив, терпів, боявся, поважав, зневажав, але тим не менше оце все, всі його вибрики терпів, то вибрики Авесолома терпіти іудейський народ не збирається. І Давид, скориставшись складною політичною ситуацією, яку вчудив його син, такий він нехороший популіст, молодий, борзий і так далі, він його змістив. Отак от. Пум! І все. І нема в нього ще одного сина. Але тим не менше, це все прецедент. І влада Давида все ж таки потрішки хитається. Йому явно починають згадувати, що бабій ти старий, що живеш ти дещо не за Божими заповідями, у нас їх по одній жінці, а в тебе, йо-моє, 9 уже намалювалося. І дітей в тебе до чортиків тільки законних. Словом, такий ти нехороший, тому проти нього повстає ще один син Сефей. Давид з ним розправляється, далі йде Адонія, також туди ж само, але тим не менше Давид розуміє, що це все, що його починають гризти, що наш Акела, він промахнувся. Якщо Акела промахнувся, то Акелі ж не жити. І тут приходить до нього пророк волею Божою. Пророк Натан разом з Вецавією, що характерно, наполегливо радять Давиду передати трон самостійно Соломону з доброї волі. І ми тобі обіцяємо, що Соломон, наш добрий майбутній цар, він тебе не зачепить. І оскільки Вецавія лишається в статусі улюбленої жінки, що характерно, така от майже гаремна іудейська історія, от їй цар Давид довіряє, і він каже: добре, наш син Соломон нехай буде наступним царем. І справді цар Соломон, він дозволяє своєму батьку жити. Знаєте, не кожен таке зможе зробити в найближчі 2000 років, це точно. Не кожен дарує своєму батьку життя, коли стає на трон. Так що це треба зауважити, це там серйозна розмова. Так Давид в 970 році до нашої ери віддає свій трон. І далі ми вже знаємо лише про його смерть. Він був похований в місті Давида. Тобто він був похований в своєму дітищі. Він тим не менше лишався серйозним таким царем, який правильно стояв на правильному боці, на боці релігії.
на боці Божому. Ну, нехай він так дещо цікаво розумів оцю всю Божу історію. Але загалом то він цілком і повністю був за оці всі релігійні канони, за що йому, безперечно, велика шана. Тобто, цар Давид у нас насправді згадується і в ісламі, і в іудаїзмі, і в християнстві. Так що цар Давид щось знає про те, як треба використовувати релігію на благо держави. І як треба будувати державу іудейську, і взагалі будь-яку державу, якщо ви стоїте на одній нозі та не на своїй, якщо у вас тотальна війна по всім фронтам, як вам вибиратися з того всього? Тобто, що нам може розказати цар Давид? Перше, що безпосередньо свій національний стержень треба мати. Це не обговорюється. Але як його треба мати? Його треба мати, але просувати виключно через державні ресурси. Ним не треба бити отак об стінку. Просто треба пам'ятати, що є у вас така національна ідея, нехай вона не сформована, можливо, їй не потрібно формуватися. Можливо, вона сформується з часом. От як зараз, на даному етапі, євреї ж ніде не ходять, не кажуть будь іудеєм, ні. Але тим не менше, іудейський паспорт мати модно. Навіть зараз, в той час, коли Ізраїль воює в черговий раз в своїй історії. Тим не менше, ізраїльський паспорт ми любимо і цінуємо. Оце те, що й варто нам взяти на озброєння. На цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, пишіть всілякі різні цікаві коментарі. Бувайте, підтримуйте ЗСУ обов'язково і будуйте свою країну як можете. Па-па!